Про що бояться спитати власники відеокамер і фотоапаратів? Я теж чомусь боявся думати про це. Ти така пусічка, ти така масюсічка. Мова про те, аби з'єднати вашу відеокамеру чи фотоапарат напряму з комп'ютером. І які суттєві бонуси це може принести. Йолки-палки, навіщо я це брав? Навіщо я це все влазив? Краще б я про це задумався раніше. Сучасний світ такий, що ми всі користуємося інтернетом. Для більшості з нас це актуально. Актуально усім власникам камер. Ви знаєте, я просто веду онлайн-заняття з фотографії. Я починав давно, ще в так званий ковід, коли мої учні не могли відвідувати офлайн заняття. Але вони знали, що наш єдиний невідновлюваний ресурс – це час. І якщо ти його упустиш, то потім буде ніколи. І ти недоотримаєш знання, значить переваг у житті. Тому мене попросили про заняття онлайн, які я проводив тоді в скайпі. Скажіть, а у вас ще є скайп на комп'ютері? Чим погана веб-камера? Час – це невідновлюваний ресурс. Сьогодні є скайп, завтра немає скайпу, а знання, отримані через онлайн-уроки, залишилися з моїми учнями. Дехто з них навіть потім вступили на профільні факультети до вузів, на фотомистецтво, на оператора відео до інституту Карпенка-Карого, працюють фотографами, відеожурналістами. А я продовжив вести уроки онлайн через звичайну веб-камеру настільного комп'ютера. І знаєте, поступово почав відчувати незадоволення. От скажіть, будь ласка, вам подобається таке зображення? Веб-камера дуже виручає, коли вона є. Низький уклін її винахідникам. Але насправді вебка – це вчорашній день. Відстій! У вебці крихітна дешева матриця, мільйони учителів, журналістів, психологів, учителів гри на гітарі, політологів ведуть онлайн-трансляції жахливої якості. У вебку ми всі маємо досить блідий вигляд. Я веду уроки з фотографії. Хочеться бути презентативнішим. І ще, я хотів би спробувати фільмуватися не в камеру, а одразу в комп'ютер. Це дуже зручно. Зафільмувався в камеру комп'ютер і жодної спеціальної начитки та особливого монтажу. Тому вирішив замість веб-камери підключити справжній фотоапарат. Але з якого боку до цього підійти? Камера для відеостріма – ціна питання. Так от, останні моделі фотоапаратів і відеокамер дружать з прямими трансляціями і напряму до них підключаються. Але хочеться, аби я міг запускати веб-конференцію з будь-якого фотоапарату, навіть зі старого, з дешевого чи з дешевої відеокамери. Звичайно, за умови, що ті мають вихід HDMI. З них картинка буде якісною і багатою, на відміну від простої вебки. У зображенні нарешті з'явиться об'єм, деталізація, палітра кольорів, зникнуть шуми. А ще подумав про вас, шановні глядачі, навіщо вам задля якісної трансляції переплачувати за сучасну камеру 100-500 грошей? Можна ж відбутися дешевше, ге? Пошук карти захвату. Тому я почав шукати картку захвату, захоплення. Ні. Це зовсім інше. Я захопився вами, я в захваті від вас, значить все-таки карту захвату. Критерії такі. Дешева, працюватиме, захвачує Full HD або 4К і видає Full HD не менше, ніж 50 кадрів на секунду. Full HD – це стандарт телебачення в країнах ЄС, тому Full HD – це теж оптимально. Нормально. Розпаковка карти захвату. Я через що такий суворий був, бо не мав лісопеда. А тепер ось, будь ласка, приїхав він. Дивіться, вона здатна захоплювати відео 4К і видавати його Full HD 60 Гц. Що означає 60 Гц? Це частота показу. І 60 Гц – це, в принципі, абсолютно
достойна частота показу не для ігор комп'ютерних, а, наприклад, якщо на дизайнерському моніторі. В кольорах 4.2.0. Є аудіовхід для мікрофону. Ну, коротше кажучи, будемо дивитись. Опа! І перше, що ми тут бачимо, це сама карта. Малесенька така, легесенька. Друзі мої, я взяв цю карту недорого. Прямо, скажемо, дешево. Можна було за ці гроші взяти карту завбільшки з флешку. Але я подумав, що карта завбільшки з флешку може грітися. А мені треба проводити, в тому числі, уроки, години по 1,5, 2, 3. Хочеться мати нормальний, пристойний вигляд. Так, дебеленька, гарненька коробочка така. Ну, вона маленька, але відчувається дебело, моцно, як то кажуть. Є вхід і вихід HDMI, порт USB-C, вхід для мікрофонів, вхід для навушників. І, як то кажуть, ця коробочка має дихати, ну, тобто, не дуже сильно нагріватися. Так, що тут ще є? Що тут ще є? Тут таке здорове придане, як казав Карлсон, якби коробка була порожня, вона б не гриміла. А якби була зовсім повна, вона б теж не гриміла. Наступне. Такі екологічні кульочечки. Що там з ними мучитися? Мені сподобалося, що в даному наборі є, наприклад, надійний гарний шнур HDMI. І він такий дебелий, значить, має прослужити. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Це дуже важливо. Мені не треба бігати, шукати, купувати щось окремо. Воно одразу в наборі, ти знаєш, що воно працюватиме. Дивимось далі. Так, наступний кульочечок. Почуваюся так, наче під ялинкою. Щось мені Дід Мороз приніс. Наступний. Ну, це кабель для підключення до комп'ютеру. Можемо підключати, будь ласка, до американського комп'ютера чи до смартфончика, а можемо і працювати ось таким чином. Прикольно, дуже гарно. І купа інструкцій. Інструкції, наклеєчки. Це наклейка? Це наклейка. Про культуру спілкування. Ви знаєте, я ніколи раніше не працював з картою захвату. Як будь-який фото-відеознімак, думав, та це дурниці, навіщо воно мені треба? Це заходити в інтернет, якусь карту, прости господи, підключати до свого безцінного фотоапаратика чи пак відеокамери. Хіба без цього не можна прожити? Думаю, що настав той час, коли без цього не можна прожити. Культура спілкування, культура мовлення, хочеться бути гарним в кадрі. Спробую. Ох, я відчуваю, як воно буде зараз підключати все до компа. Оце буде морока. Йолки-палки, навіщо я це брав? Навіщо я оце все влазив? Сподіваюся, учням сподобається. Ти така пусічка, ти така масюсічка. Ти така клас який. Не бійся, татко Сережа тебе не образить. Татко Сережа тебе зараз під'єднає до компа. Підключаємо відеокамеру Panasonic V700. А далі я почав підключати камеру Panasonic V700.
Full HD. І з нею, як бачите, все набагато краще, хоча у неї невеликий сенсор. Та він все ж таки більший, ніж у вебці, і зображення зробилося значно кращим. Тому навіть з любительської, побутової відеокамери картинка у нас вже просто небо і земля. Але хочеться ще більшої якості, ще більшої насиченості, кращої деталізації, а значить час підключати фотоапарат. Несподівані складнощі з фотоапаратом. І отут сталася несподіванка. Така несподіванка. Я підозрював, що так буде, але старався про це не думати. Кожна побутова відеокамера обов'язково комплектується шнуром, яким підключається до розетки. Бо побутовими камерами користуються люди. Людей поважають. І людська відеокамера може живитися від мережі нескінченно довго. А фотоапарати, навіть відеокамери у форм-факторі фотоапарату, це сироти для фізосіб, яким виробник сказав: люмінь працює півгодини від акумулятора, значить півгодини працює, а потім вимикається. Тому припиняй відеозйомку чи інтернет-трансляцію, міняй акумулятор і включайся в роботу по-новому. Ну і що з того, що за фотоапарат заплатив більше, ніж за побутову відеокамеру? У форм-фактору фотоапарату все має бути суворо. На тобі обмеження, жодних шнурів, служи, як сказано в статуті, цебто в інструкції, кругле носи, квадратне катай. Отже, подумки я помолився за здоров'я спонсорів нашого каналу і завдяки вам, шановні донатори, надбав для обмежено придатного для відеотрансляції фотоапарату Lumix GH3 батарею-пустишку. Portable Battery Case. Все написано правильно. Англійською і іерогліфами. І, будь ласка, ось таке придане. Перше, що тут є, це... Ага. Так. Ну, все правильно. Шнур до розетки. І далі воно веде до... І далі воно веде сюди. Ага. О, подивіться. Все як треба. Тут і листячка зелене намальована, і літери SE, типу Європейський Союз. Так. Ну, це все добре, але як його підключати до фотоапарату? Ага. І ось, будь ласка, пустишечка акумулятору. Ну, я бачив, що там акумулятори під різні камери. Значить так, це робиться так, так, отак. Прекрасно. Конструктор з 3 предметів. Ну що, спробуємо на фотоапараті? Стрім на фотоапарат Lumix GH3. Програма захвату працює через OBS Studio. Що розбиратися в ній? Є невелике відлуння, відставання в долі секунди мого електронного альтер-его від його реальності. Принаймні, власний голос чую в наушниках так, як співаки чують часом зі сцени. Ну, до цього можна, думаю, звикнути. Припускаю, що із в 10-20 дорожчими картами захвату запізнення відео і мови буде не настільки помітним, але ціна питання здається мені перебільшеною. Інша річ, якби я, наприклад, викладав вокал, і при цьому потрібна була б ще й презентативна картинка. Щодо картинки, зображення однозначно краще, ніж з веб-камери. З'явилися різкість, деталізація, глибина. І тепер видні всі недоліки мого освітлення. Купила баба порося. Ну, добре. Поставлю ліворуч від себе простий ліхтар. Для початку. Стрім з LED-ліхтарем. Вже краще, вже набагато краще, але що це тут за тінь така неестетична, і наче хотілося б щось з фоном зробити, і може так? Так, припустимо ось так. Так.
спробуємо щось зробити з фоном. Раз, два, три, чотири. О! Вже трохи веселіше. Може, контровим? Ні. Ось так. Треба спробувати з софтбоксом. Стрім з софтбоксом 50х70. Ну от, тепер у нас софтбокс 50х70 сантиметрів. Зробимо ось таким чином. Ще краще. Можливо, ось так. Добре. Що у нас скаже світло ліворуч? О. Можна навіть так зробити. А можна зробити і ось таким чином. О! Так, і позаду розташуємо також елемент світла. Ні, не такий, не такий, не такий. Хо-хо-хо. Гріємо руки. Ну що ж, друзі мої, десь отак, думається, мені вже можна вести стрім. А далі у нас новини. Про фрост-рами. Цими днями колега цікавиться, як розсіяти світло, якщо не маєш софтбоксу. Кажу, подивися на принцип роботи фрост-рами. Дивимося в цю частину екрану. Уважненько. Прошу. Ви бачите потужні, гарні світильнички, які спрацюють крізь фрост-раму. Тобто на рами натягнутий величенький такий розсіювач. Фрост-рами бувають різного розміру, бувають менші, більші. Ну, тут ви бачите такий, яким можна працювати на вулиці. Прекрасний інструмент. Причому на дану фрост-раму діють одразу два світильники, мабуть, ватів по 600, не менше. Уніфікація об'єктивів за вагою та розміром. Всі знають, як непросто буває балансувати камеру на трьохвісовому електронному ставі. Приходиш на роботу, у тебе є буквально кілька хвилин, а вона не балансується. Ну що ж, збалансував, фільмуєш, час міняти об'єктив, змінюєш на інший, а в нього інша вага, інший розмір. І з новим об'єктивом у камери на трьохвісовику вже інший баланс. І ти знову її балансуєш, а потім змінюєш на перший об'єктив і знову все по-новому. Хотілося б нагадати, що Lumix Panasonic випустили чудовий набір автофокусної оптики на full frame. Кожен з об'єктивів приблизно однакової ваги, однакової форми і абсолютно не впливає, не змінює, точніше, баланс камери, підвішеної на трьохвісовику. Зараз ти почепив 18 мм, пофільмував, почепив 100 мм і одразу ж продовжуєш свою роботу. Надзвичайно зручно. Хотілося б, аби інші виробники досягли подібної уніфікації в об'єктивах. Маленька Canon 200D. Цікавляться, яку камеру я порадив би новачкам для початку діяльності в фото-відеозйомці, причому саме дзеркальну камеру. Ви знаєте, є забута камера, яку радять не часто, але вона мені імпонує. Це Canon EOS 200D. Крихітна, маленька, легенька і, що приємно, вона має вихід для зовнішнього мікрофону, що означає, що ви завжди зможете писати на неї гарний, чистий звук. Звичайно, що у цієї камери Canon 200D
пристойного розміру сенсор. Так, це кроп, але це той кроп, з яким ви зможете почувати себе вільно і у приміщеннях, і на вулиці. Це достатній сенсор для фільмування і фотографування багатьох чудових сюжетів. Інтерфейс. Друзі мої, сучасні бездзеркальні камери, на жаль, не настільки дружні до новачків, як дзеркалочки, адже саме серед дзеркалок були лінійки, розроблені спеціально для новачків, з легким, простим управлінням і гарними підказками до нього. І от EOS 200D саме такі підказки і має. Фактично це міні-електронний цифровий підручник, який може робити професійної якості знімки. Технічні характеристики цілком сучасні і актуальні. 24,2 мегапікселі. 24 мегапікселі. Деталізація, дай Боже. Зйомка 5 кадрів на секунду. Якщо ви не фотографуєте, наприклад, спортивні змагання, такі як заїзди на автомобілях чи забіги, коли вам справді потрібна серійна зйомка і долі секунди вирішують, хто буде переможцем у перегонах, які ви фотографуєте, то 5 кадрів на секунду вам вистачить для більшості, для переважної більшості ситуацій і сюжетів. Максимальне ISO на цій камері 25600. Вже не раз казав, ми з вами, в принципі, в приміщенні можемо підвищити ISO до 1000, до 1500, до 2000, і цього, в принципі, достатньо. А де недостатньо, все одно варто вже буде задіяти спалах. Оптичний видошукач має 9-точкове автофокусування. В сьогоднішніх беззеркальних камерах є і по 260, і більше точок для фокусування, але хотілося б зауважити, 9 точок – це достатньо для автоматичного фокусування з дуже багатьма сюжетами. Я це перевірив. Але на чому я б хотів зупинитися? На її відеозйомці. Canon D200 може фільмувати до 60 кадрів на секунду, тобто ви можете абсолютно спокійно працювати, знаючи, що можете уповільнити кадри, якщо вам це потрібно. І от яка родзинка. Він видає бітрейт 60 мегабіт на секунду, а це вже чимало. Хочу нагадати, що багато побутових і навіть комерційних відеокамер фільмували у пройдешні роки 28 мегабіт на секунду, і в принципі ніхто не скаржився, а 60 мегабіт на секунду. Що ж, раніше задля такого бітрейту камери зламували за допомогою програм, скажімо так, зовнішніх виробників. І цей бітрейт досить непоганий. Зараз я себе фільмую на Lumix GH3 з бітрейтом 72 мегабіти на секунду. Як ви бачите, якість цілком достатня. Бітрейт, який пропонує Canon EOS 200D, 60 мегабіт на секунду, не набагато нижчий, і повірте мені, він буде актуальним для дуже багатьох ваших завдань. Так що можна сказати, що Canon EOS 200D достатньо універсальна камера для тих, хто бажає навчитися фотографувати, фільмувати і при цьому не переплачувати. До речі, про не переплачувати. Давайте зробимо наступним чином. Canon D200. На фотобарахолці. Оголошень чимало, і ми з вами бачимо, що ця камера з об'єктивом може коштувати 15 500,
14 тисяч, 15 тисяч. Ну що ж, враховуючи можливості цієї камери, це, в принципі, давайте оцю подивимося за 13 500. Це, в принципі, актуальна на сьогодні ціна. Canon EOS 200D представлення в середньому сегменті цін, фотокамера дзеркального типу для аматорської професійної зйомки в різних умовах, студія на природі, на масових заходах, компактність габаритів, велетенський плюс. Таким чином, друзі мої, ті з вас, хто збирається тільки розпочинати свій шлях у фільмування та фотографування, не бійтеся дзеркальних камер, вони також стануть вам в нагоді, особливо, якщо ви звернете увагу на прекрасну камеру Canon EOS 200D, портативну і при цьому потужну. Трансляція денне світло, мануальний об'єктив. Друзі мої, світло лине з вікна, 11 година ранку, на вулиці дощ. Трансляція ведеться крізь мануальний об'єктив Vivitar 28 2.0 зі спідбустером. Вести трансляцію з мануального об'єктива виявилося зручно. Мені не потрібен накамерний монітор, аби возюкатися з фокусом. Я бачу картинку одразу у великому екрані комп'ютера. Раз фокусувався і вже не думаєш, чи зловить тебе автофокус, чи потрібен сучасний об'єктив. А зараз спробую цей же об'єктив Vivitar, на який накручу пару фільтрів, ну так, щоб відчувалося Black Diffusion. О, в повітрі наче розсіялося легке димчасте сяйво. Цікаво, а я весь такий загадковий, наче попелюшка у старому фільмі «Дід Попелюх». А розкажу вам, діточки, казочку. Цікаво порівняти, як мене бачить камера, як транслює карта захвату і бо на комп'ютері картинка симпатична, і як це все пише комп'ютер в себе. А поки що новина. Франко-італійська компанія EssilorLuxottica, який належить знаменита марка окулярів Ray-Ban, збільшила свою долю в японському виробнику фотообладнанні Nikon майже до 11%. Так, власник європейського бренду окулярів Ray-Ban зробився найбільшим вкладником, акціонером компанії Nikon, на тлі чого акції цієї торгової марки зросли в ціні на 5%. Перекладаю людською мовою. Nikon став або стоїть краще, ніж раніше. Це приклад того, як європейський капітал, європейські акціонери вкладаються в промисловість східноазійського регіону, де у компанії Nikon є підприємства в Японії, на Тайвані і, звичайно ж, у Китаї. Підсумки. Що ж, я бачу, карта захвату працює при належному освітленні, непогано, навіть добре. І насамкінець, дехто закидають мені те, що розглядаю на каналі не лише нові, а й немолоді камери. Я не кажу, що нові камери погані. Я дуже люблю нові камери. Але сьогодні, у вік штучного інтелекту, який дає напрочуд гарне зображення, нам хочеться бачити кадри, створені людьми. І ми починаємо шукати інструмент, який створює певну недосконалість. Шукаємо його і знаходимо серед старих камер. О, це сфотографувала чи зафільмувала людина. О, в цьому яблучку хробачок, дивіться, воно справжнє, без ГМО, без хімії. Розумієте, що я маю на увазі? Фотознімок або відеоряд з певними невеличкими недоліками рятує наше сприйняття. Принаймні тих, кому набридла пластикова сучасна картинка.
Нагадаю, що бажаючих навчитися фотографувати чекає фотошкола онлайн в Телеграмі. Така якість відео потрібна, аби показувати, як працювати з деякими насадками. Тому записуйтеся до фотошколи в Телеграм на листопад, і у вас будуть уроки з основ фотографії, композиції, світла і останній з основ відеозйомки, роботи зі звуком та з кадром. Вартість невелика. І щиро дякую спонсорам програми, завдяки вам живе цей канал. Долучайтеся, це недорого, чашечка кави на місяць. А мені приємно, бо знаю, для кого працюю. З вами був Сергій Меркулов. Зичу всім мирного неба та творчого натхнення.